Кевін Спейсі зізнався у нетрадиційній орієнтації. На власній сторінці у Твіттері голівудський актор прокоментував звинувачення свого колеги Ентоні Репа у сексуальних домаганнях 30-річної давнини. Спейсі написав, що не пам'ятає такого, бо, ймовірно, був на підпитку, за що й попросив вибачення. Та принагідно заявив, що мав стосунки і з жінками, і з чоловіками, але віднині вирішив, цитую, «вести життя гея».